Хвала Єсусу Христу! Шановні сестри і брати, сердечно вітаю вас і вітає вас передача «Голос душі». Дай Боже, голос душі, кожний дом, кожне серце, а тим самим спокій і благословення Божє. В духу Едварда Войніловича, особливо, який після закінчення технологічного інституту в Санкт-Петербурзі поїхав по Європі, бачити, познайомитися, почерпнути ведав, бо затримлювався на науку. Він навідував і Австрію, Францію, Венецію, Італію, де навідував храми, і особливо в Італії навідав в Турині святиню Святого Яна Хрестителя, кафедральний собор, де знаходиться Туринська плащаниця. І менавіта після Турину він був на прийомі у папи Пія IX, де брав уділ в Сикстинській капелі, в набоженстві і отримали благословення папи на дальніше його життя. Так що Едвард зачерпнув менавіта і веди, і Божє благословення. І ось в духу ми сьогодні звертаємо увагу на Турин. Там знаходиться плащаниця, полотно, яке було окинуто тіло Єсуса після розкрижування, смерті на крижі. Воно було постелено вздовж і праз ноги знов окинало все тіло Збавителя. Помір його 4 метри 33 сантиметри на метр 10. І ось менавіта це полотно, це таємниця, це такий дар для нас, який заховав святий Юда Тадеуш. І ви бачите не раз його ікони, де на грудях у його лик Єсуса. Менавіта це плащаниця, бо він врятував плащаницю, бо переслідували християнів, і велика історія, про яку ми будемо з часом так само з вами вельми і вельми розважати. Так ось тут ми бачимо, що в Турині ця плащаниця вже з'явилася в 1578 році і знаходиться до сьогоднішнього дня. І папа Пій XII її назвав як ікона, бо якщо як реліквія, тоді треба її досліджувати. А досліджувальників вельми много, і про це ми кришечку сьогодні ускосно закранемо це питання. Але як папа сказав, нехай говорять факти. Бо не раз до Єсуса підходили фарисеї і запитували тоє чи інше питання, проблему, а Єсус мовчав. Якою силою ти робиш це? Єсус мовчав. І давав їм розважте, що мене послав Отець Небесний. І менавіта плащаниця служила уже навіть в 12 столітті, як покривала на алтар. Менавіта до сьогодні ми маємо маленькі такі плащаниці, на яких служиться святая літургія. І фотограф Піо II в 1898 році, який сфотографував плащаницю і поглядів на її в негативі. І побачив в негативі позитив. З того часу менавіта з'являються уже з 16-го кінця століття менавіта ікони, які малюються як лик Христа. Це ось далі протяг цієї справи. Потім в 1988 році науковці збиралися радіовуглеродне дослідження, різні дебати, про які так само ми закранемо в наступних наших передачах. Ян Павел II, святий, який назвав плащаницю чудовним Євангелієм. 4 мая
свята Святой Плащаницы, якое обвесціў в 1506 годзе папа Юлій II. У Мінску ми маємо 7-ю копію з оригінала Туринської Плащаниці, яка прибула до нас 3 мая 2002 году. Гэтая плашчаніца была складзена на плашчаніцу в Турыне. Яна мае вось гэтую дотык, ласку, цуду. Гэтая плашчаніца 7-я копія, якая знаходзіцца ў нас в Чырвоным касцёле. І вось сёння, паважаныя, шаноўныя сёстры і браты, мы маем сястру нашу, крышачку вам ужо вядомую з нашых сустрэчаў, пані Люцію Цяўлоўскую, якая разам са сваім мужам Михаілам Цяўлоўскім, Михаіл Дамінікавіч, якія працавалі над сапраўды тым такім заданнем, як сабраць все гэтыя крупіцы, документы, гэтыя все розныя гістарычныя, і паўстала вось такая кніга. Кніга 624 сторонкі. Євангелія ад Ісуса Христа. І тут, як ми бачимо, вся справа, праца про Туринську плащаніцу. Тому сердечно вітаємо вас, пані Луція, на гэтай сустрэчы. І, конечно, хочемо почути від вас тое живое, тую атмосферу, в якой зараджалася ідея, як яна працягивалася і завершення. Тому, шановна пані Луція, даємо вам слово, калі ласка, все ми з великою радостю хочемо почути тую справу праці над Святой Плащаницей. Спасибо. В 1980 году моего мужа послали в командировку в Политехнический институт Варшавы. В должности профессора он читал лекции «Новые технологии». Но там он познакомился, там был такой обычай, профессорские посиделки в воскресенье или в субботу были такие, и его стали приглашать. Ну, чем они занимались? Философскими вопросами. И очень часто поднимался вопрос о Туринской плащанице. Спорный вопрос, спорили. У одного там сотрудника этого института была большая-большая коллекция фотографий, эссе, слайд по этому вопросу. И вот так Михаил Дмитриевич познакомился. Сначала он сомневался в этом, потом больше и больше стал интересоваться этим вопросом. И по приезде в Минск он заинтересовал и свою семью, в частности меня и детей. Но заниматься открыто этим вопросом было тогда 80-е годы. 80-е годы. Как-то нельзя. И мы это тихоря, будем говорить, если можно так сказать, тайно ото всех стали заниматься этими вопросами. Где-то 23 года ушло на то, чтобы разобраться, собрать материалы. А когда можно было нам уже в Минске посещать костел, святыню, то мы с этим вопросом, Михаил Доминикович с этим вопросом вышел к ксенц-магистру Заводнюку Владиславу Андреевичу. И тогда у нас началась более активная и более такая, как вот сказать, техническая вроде работа, да? Он явился для нас не только и редактором, и советником, и издателем этой книги. Так, вот Костёла. Да, Костёл. Так эта книга через 23 года увидела свет. Так. Ну, нам и тяжело было очень собирать материалы. Ну, часто были в командировке, муж и я, в Питере, в Москве, в других городах, и все по крупице искали материалы, чтобы собрать. Ну вот, и так получился вот этих 5 книг, о которых вы уже рассказали. Пані Луція, ось такі сустрэчы, там, Москва, Санкт-Петербург, так само та сторона
ученых интересовались плащаницей или просто М, давали только материал? Это мы в библиотеках искали. В библиотеках, да? Да, в Ага, библиотеках. Кое-что ага. можно было найти в библиотеках национальных. Ну, А те же с Польши с Польши, присоединялись потом к ну, с вашим Польшей мы же не работам? могли связь с Польшей держать. Но Ага, когда он ага. оттуда уехал, ему дали тоже какие-то кое-какие материалы, ну, как подарок. Так, Как. так, так. Ага. Бо в книге вот соавторство, в сенсі много ученых, которые помогали, консультанты так само и так далее. Это Это да, целая была, это можно сказать, да, школа по это плащанице. школа была, это уже позже были по Да, переписке, да. по... Вот собирательная, так сказать, работа, и этот тяжар свалився только на ваши плечи. Да, Вот. в начале. А Ну, потом вот слава уже Богу. эксперименты, когда появилась наша копия, уже эксперименты были у вас. Плащаніця, яка зараз в костьолі, що на її глядиш, ну, Єзуса силуэт, и это он. То есть это не просто слово сказано, а что это реально человек перед нами. І це треба було досліджувати і так далі. Після, як от на презентації книги, які відгуки, відзиви були, що вам говорили, протягувати роботу, чи це вже завершено? Ну, мы завершили работу, я считаю, мы завершили работу, потому что всеми экспериментальными исследованиями и теоретическими научными исследованиями я считаю, что было доказано, Так. что Святая Туринская плащаница – это историческая достоверность. И нерукотворная картинка, вот эта картина, рисунок, соответствует Ісусу Христу, принадлежить Ісусу Христу. Про цю реч, як я скажу, треба розмовляти навіть на коленях, бо це святиня, це лик Збавителя, це тіло, корпус Збавителя, і це справді святиня. Я ведаю, бо тут є написано відгук або отказ Святого Престолу. Ви зверталися до папи? Да. О благословении? Да. Пришло благословение, вот можно показать ее в книге здесь. Да. Да, есть благословение Папы Римского, Папы. Так, это так само вельми враживає, бо так, столиця апостольська, яка дала свое благословение, вот Папа Римский оценку дал и благословил и книгу, и нас. Вот. Так що особисто їм прийшло від Ватикану. Да. Ось, ну, тут прочитаєте, як коли пожадайте нашим глядачам, слухачам, ну, я бы пожелала книгу всем приобрести эту книгу и ее внимательно прочесть. Знайдуть вони многие отказы на веру? Я уверена, что да. Да. Что так. Ось це слово «отказ» науковців, які, як сказати, підходили не тільки поглядеть вонково і переконатися, але дослідженнями, і такі чуєте слова від цих особів. Коли ви розпочинали цю працю, ви не думали про таку книгу. Ви, може, думали, що якісь будуть такі папки, як часто буває любая праця, навіть докторські, кандидатські, що покуль в папках, і невідомо, і може часто в папках залишаються, але в такому томі 624 сторонки. Ну, еще я хочу сказать, что если бы не ваше участие, этой книги просто не было бы издано. Это благодаря Костелу Святой и вашему участию. И, конечно, вдячные всем верникам,
бо в ахерованні і повстала така, це перше видання, це друге. Ось, як бачите. І дай Боже, щоб ви змогли, як пані Люція жадає вам, щоб ви знайшли можливість докрануться, почитати. Це велично. Дякую вам, сестра, що ви присвятили нам хоч кришечку часу. Зустрілися і ми тепер бачимо, ось хто розпочинав у 80-м годі. Це так само науковці ще і мали свій погляд життя. А тут духовна віра і любов до Бога. І поглядіть, дякуючи додатньому, як сказати, часу, бо сверхурочний, як ми говоримо, да? Це і праці, і це не просто з примусу, а це такий уздим ентузіазм, і нехай добрий Бог знагородить, а Михаїлу Домініковичу неба. І знагороди від самого Збавителя Ісуса Христа за таку працю, за Його віру, за Його, справді, любов до Бога і ближнього. Щасті вам Божа! Хвала Ісусу Христу! Кому вы даровали такие книги? Даровали почти всем государствам, их президентам. Лично я подписывала дарственную. Ну, кто-то прислал благодарность, кто-то вот прислал благословение, кто-то ничего не ответил. Тут з Рима благословлення, то ви і папі посилали? А как же? І пані писала, підписувала? И пани подписывала своей рукой.